нами сейчас на прямой связи Андрій Городницький, політичний експерт. Пане Андрію, вітаємо вас. Селям алейкум. Добрый день. Добрый день. Пане Андрію, на ваш взгляд, почему Путин решил признать независимость так называемых ДНР и ЛНР, и когда, на ваш взгляд, было принято это решение? Очевидно же, что не вчера на заседании Совбеза РФ. Ну, цікава ситуація, тому що якщо враховувати інтерв'ю, яке відбулося буквально ще декілька тижнів тому пана Лаврова, то він там відкрито заявляє про те, що приймати, скажімо так, визнавати, точніше, незалежність ЛНР, ДНР, вони не планують, тому що це буде відкрита війна і так далі. Тобто це нелогічно для Росії і так далі. Тобто він заявив це в інтерв'ю, і всі звертали увагу на це протягом цих 2 тижнів. Але як ми бачимо, і як ми зрозуміли, що, по-перше, вони підлаштовуються під певні обставини, тому що якщо вони би за ці 2 тижні домовилися про те, що вони хочуть, звичайно, би цієї ситуації не було. Але вони, бачите, вирішили піти на підняття ставок і вирішили показати, що вони не блефують. Тому що коли весь світ вважає забування, які брязкає зброю, от ми вирішили показати, що ми не тільки блефуємо, ми можемо дійсно зайти і той в майбутньому розпочати повномасштабні бойові дії. Тому ця ситуація досить така специфічна, щоб сказати, якщо вони його вирішили давно, ну я би тут задумався насправді, тому що я бачу по їхнім вчинкам, фактичним і по їхнім діям, що вони часто діють емоційно і навіть не продумано. Тому вся стратегія, про яку славнозвісну стратегію Російської Федерації, про яку говорять самі ж прикремлівські і журналісти, і фахівці, і експерти, можна трішки з ними посперечатися. Но вчера мы же видели заседание Совета Безопасности РФ, вы наверняка также его смотрели, и сложилось такое впечатление, что, в принципе, Путин принял это решение уже давно, а выступление российских чиновников -то нужно было просто для подтверждения его принятого уже решения. Ні, ну звичайно, сама ситуація, коли вони робили це показове шоу щодо прийняття і щодо вислухування тих чи інших рішень, звичайно, це показує лише те, що вони що це рішення самого Путіна. Давайте зрозуміємо про те, що Путін давним-давно вирішив про те, що Україна не існує, Україна – це лише частина території Росії. Він це заявляв неодноразово, і не двічі, і не тричі. І саме гірше, що він, саме краще для України, точніше, що він заявляв це привселюдно, ще починаючи з 2008 року. І ситуація в тому, що це якраз такий happy-end стосовно всіх цих перипетій, стосовно Мінської угоди і так далі, тому подібне. Тобто так він прийняв, буквально, я думаю, що ми побачили, що це відео було записано там за 5 годин до того, до прямого державного ефіру. І так само і відео, яке було записано вже фінальне стосовно рішення самого Путіна, звичайно, воно також було завжди. Ми прекрасно це розуміємо, тому що там все має бути постановка і так далі. В прямому ефірі, я сподіваюся, що це записано. Більше там було видно, як він це все зачитував. Ситуація в тому, що дійсно вони прийняли рішення, але я не говорю про те, що це було супер давно. Ну, наприклад, там 2-3 роки, 4 роки тому або 4 роки тому. Я говорю про те, що вони діють спонтанно стосовно певних економічних дій. Тобто, якщо на них би вплинула ситуація з Європи, якось би, щоб дали б ті преференції, які вони хочуть, гіпотетично, там, і перш за все економічні, про що я говорю. Відповідно, вони б діяли інакше. Вони продовжували далі, можливо, пішли б навіть на поступки в Мінських угодах, тому що вони прекрасно самі розуміють, що вони не працюють, що вони легітимні і що вони втратили свою чинність як мінімум ще в 2019 році, коли Російська Федерація почала роздавати свої паспорти. Тобто ситуація в тому, що вони просто не домовилися. І тут знову Росія пішла на ескалацію конфлікту. Єдина величезна проблематика зараз, розумієте, в тому, що буде робити далі, тому Росія. І я впевнений в тому, що вони самі до кінця в цьому не впевнені, тому що вони далі, вони тепер очікують кроки від західного світу. А какие вот действия? Давайте попробуем смоделировать, что может быть дальше, какие развития сценариев могут сегодня развернуться как на территории Украины, так и в переговорном процессе с Западом. Ведь очевидно, что Путин, когда принимал это решение по так называемым ДНР и ЛНР, действительно это решение было принято практически на протяжении последних 2 недель. То есть это что? Поднятие ставок или это такой ответ Путина на
то, что Запад не принял его требования по так называемым гарантиям безопасности? То есть как правильно это расценивать? Це ще одне підняття ставок. Я все одно, навіть звертаючи увагу на всі обставини, я не вірю, що буде повномасштабне вторгнення, тому що це буде кінець Російській Федерації 100%. Це не війна, знову ж таки, навіть в Абхазії, це не війна в Чечні і так далі, тому подібне. Це зовсім інші рівні війни і зовсім інший рівень втрат. Зараз я можу сказати лише про те, що найбільш вірогідний варіант, гіпотетичний, що можливий, це знову ж таки, якщо вони зараз не отримують свого бажаного, вони змушені будуть сказати про те, що вони зараз заявляють, що ми будемо відкидати, як вони говорять, війська України на обласні кордони ЛНР і ДНР. Якщо розуміти правильно, то відповідно там мають бути бойові дії за участі військ Російської Федерації, про що відповідно заявили і вже заявляють точніше в засобах масової інформації в Росії і офіційні джерела. Тобто тут вже починається відкрити бойові дії. Але давайте відверто будемо, якщо вони розраховують на те, що вони легко це зроблять, оскільки вони не вважають, що в Україні є досить потужна армія і так далі. Вони взагалі за українців не сильно вважають за серйозних, за людей і так далі. Тому відповідно і за бійців в тому числі, про що вони говорять. Тому вони вважають, що вони зроблять це досить швидко. Але тут потрібно вважати на те, що якщо вони цього не зроблять, то тут потрібна буде підмога з всіх можливих сторін, тобто це є північ і південь. Відповідно, ми можемо очікувати так зване відвертання уваги нашого війська, тобто з півночі і півдня. Ми змушені будемо перекидати свої бойові групи на північ і на південь, тобто відповідно розфокусувати групи на сході. І це може бути величезною проблематикою для України, тому що знову ж таки ми розуміємо, що наскільки це божевільні втрати, перш за все людські, і знову ж таки це заради цього клаптика землі ми можемо втратити величезні кількості людських жертв. То есть уже на линии разграничения будут находиться не просто какие-то там и нас там нет, а реальные российские военные, и в принципе уже будет противостояние прямое противостояние не через своих марионеток между Россией и Украиной, но это же война. 100% вже війна почалась. Вже війна. Байден відкрито чітко сказав, що вчорашнє рішення Путіна – це є пряме вторгнення, ще одне пряме вторгнення Російської Федерації. Тобто, в принципі, це є війна, саме пряма, яка не є і безофіційна на міжнародному рівні. Тобто, вже російські війська на території України. Якщо раніше вони без шевронів і під чужими касками приховували свої повноваження, то зараз відкрито вже і зброя, і техніка, вся, и сами солдаты уже находятся на территории ЛНР, ДНР. Ну вот из последних новостей, пан Андрей, из последних новостей Совет Федерации России разрешил Путину использовать армию России на Донбассе. Ну тут ничего удивительного, собственно. И российские СМИ сообщают о том, что на Донбасс отправят российских миротворцев, естественно, в кавычках. То есть уже это все подтверждено, хотя уже вчера вечером СМИ сообщали о том, что российские военные, бронетехника начала уже заходить на территорию оккупированных районов Донбасса. Так, звичайно, про що я говорив і писав неодноразово, що вчора, після вчора, про те, що якраз і є величезною проблематикою тому, що ми отримали зараз пряме вторгнення, але з іншої сторони для України це є і мінус, звичайно, так і плюс. Можна перерахувати те, що ми зараз відмовилися де-факто від Мінських угод, але знову ж таки ще не до кінця, тому що міністр закордонних справ Кулеба заявив, що вони ще в роздумах, чи до кінця відмовляться від Мінських угод чи ні. І знову ж таки, постпред Росії на ООН засіданню вчора заявив також, що вони не відмовляються від Мінських угод. В принципі, вони і надалі тиснуть на те, щоб Україна відмовлялася дотримувалася Мінських угод. Але світ зрозумів, що вони не працюють. Що вони вже де-факто, що вони вже знищені, і треба домовлятися по-новому, заново. Відповідно, також і в нормандський формат також не буде працювати. Тобто для України це... А как могут продолжаться Минские соглашения, если подписант Минских соглашений односторонне денонсировала фактически эти соглашения и вышла из них? То есть здесь Минск уже практически нивелирован, можно сказать. Что там можно еще с Минском сделать? Его еще можно реанимировать разве?
Так, в принципі, юридично так, але вони ж не заявляють, що вони вступають на територію України. Це вже територія визнаних незалежних держав. Розумієте, Росія ж вона ж створює свою законодавчу базу, вона створює свою історію, вона створює весь світ, і вона в ньому існує. І саме гірше, що вона нав'язує цю історію, і весь цей світ нав'язує іншим країнам, такі як Італія, такі як Боже мій милий, Никарагуа, Венесуэла, Абхазия, Северная Осетия. Кстати, это те страны, которые вчера сразу признали и поддержали решение Путина. Ну, так, звичайно. Я про них взагалі не говорю, я не вважаю їх за будь-які суверенні країни, але я маю на увазі країни Європи, які буквально, знову ж таки, вчора на засіданні не підтримали жорсткі, на засіданні Ради Європи, точніше, не підтримали жорсткі санкції щодо Росії. Це Угорщина, Італія і Відень. І все. Тому ми прекрасно розуміємо, що якраз у ці країни, там є дуже потужний вплив, і там, де якраз недостача російських енергоресурсів, тобто не знаю, що завтра газ припиниться, дістати його буде добре, але дуже важко. Наприклад, така як Італія, яка зараз одна з найбідніших країн Європи, їй дуже складно зараз вийти з постійної кризи, і ці енергоресурси потрібні дуже-дуже потужно. І для чхати з високої гори на Україну. І тут можна зрозуміти. Якщо взяти на Пелінпіти, він прекрасно розуміє також, що там є дуже потужні лобійські інтереси, які протягом 30 років там впроваджувалися кожен день і величезні кампанії. Ми ж бачимо, пам'ятаємо цей величезний скандал стосовно перекупу найбільшої партії Відень та подібне. Питання в іншому. Питання в тому, що зараз залишається нам. А нам залишається якраз дотиснути дипломатичним шляхом. Ідеалі, якщо ми завтра не отримуємо повномасштабної війни всіх сторін, якщо в нього не проснеться, я маю на увазі про Путіна, якщо в нього не проснеться ідіотична ідея для того, щоб захопити Україну повністю, а в нього ця ідея діє вже кучу років, і це потрібно враховувати кожен день. Нам потрібно зрозуміти, і після його одногодинної розмови варто зрозуміти те, що Україна для нього не має ніякого значення. Це не Україна, це територія Росії для нього. Українців для нього не існує. І це все, що нам потрібно знати. Хто готовий сприйняти себе як частину Росії, і ніхто навіть таким рабським життя росте в Україні, а перейти потім в Росію, відповідно, для таких людей якраз є користь того, що стане там Путіном. Але я вважаю, що в нас є потужна армія, у нас є потужна частина українців, які вже виросли ментально до того, щоб захищати себе і захищати свою домівку тут на своїй землі. Ні в якому разі вони не відступляться. Ні в якому разі вони не приймуть ідеалів Росії. Вони ні в якому разі не приймуть ідеалів Росії там, де тебе можуть посадити за те, що ти в інтернеті написав якийсь твіт або репортнув якусь історію, або ще щось. Тобто ніхто, або сидіти за те, що вийшов на мітинг і просто хочеш відстоювати свої інтереси. Я впевнений, що українці вже переросли це давним-давно. І ніколи в житті з цим не змиряться. Тому, звичайно, я впевнений, що в будь-якому випадку буде потужне протистояння. І Україна переможе 100%. Но по поводу противостояния, как вы думаете, еще есть шансы урегулировать эту напряженную ситуацию вокруг Украины в дипломатической плоскости? Или этим решением Путин открыл последний шлагбаум для войны? Дивіться, я впевнений, більше там 60-70%, я впевнений, що все одно буде вирішуватися дипломатичним шляхом. В будь-якому випадку вони не сказали на 100%, що завтра вони почнуть атакувати українські кордони стосовно, точніше, зону мілітаризації, переходити до наступних кордонів областей. І питання в тому, що вони не готові зараз навіть до повномасштабного вторгнення. В них немає таких потужностей. Тому потрібно дійсно розуміти про те, що вони хочуть максимально дипломатичними і мінімальними економічними втратами виграти для себе ці преференції. Але зараз виходить так, що ніхто на їхні уловки не йде. Всі зрозумів, хто такий Путін. І в будь-якому випадку Путін отримає лише оцю маленьку територію ЛНР, ДНР на певний період. Тому що ми ж розуміємо, ми бачимо історію з Молдовою, історію, які вже тягнуться майже 30 років. І відповідно ми можемо
ситуацію в себе, про що говорилося ще початку 2014 року. В принципі, це не сама найгірша ситуація і не сама критична для України. В Україні головне перспортуватися жити так, як Ізраїль, з правильно побудованою економікою і з правильно побудованими військово-політичним комплексом, військово-промисловим комплексом. Тобто нам потрібно всі забори перенести вже на захід України. Нам потрібно зрозуміти, як має працювати наша економіка у військовому стані. Нам потрібно, як мінімум, зробити так, щоб наша економіка працювала настільки потужно, щоб виробляла і ресурси для військових дій. І знову ж таки, потрібно закумулювати всі зусилля міжнародних організацій для того, щоб вони зуміли, як мінімум, скастити або, як мінімум, половину корпусу України. І це було б нормально, тому що Україна зараз заслуговує на те, щоб, як мінімум, долучитися в майбутньому, найближчому майбутньому, до європейського співдружності. Тобто це адекватна буде дія Європи і світу. Плюс постійна допомога, як мінімум фінансова, безповоротня допомога, не кредит під величезні відсотки, а безповоротня допомога. Тобто Україні має показати, що вона важлива, що це важлива демократія, що це важлива країна, а не те, що це просто територія, яку завтра можуть просто анексувати і забрати, і Україна не буде існувати. Поки що Україні це вдається. І максимально зараз треба скопіюватися в владних структурах для того, щоб на міжнародному рівні натиснути максимальними санкціями. Що, в принципі, поки що вдається. Не так потужно, як нам би хотілося, але всі очікують полномасштабного вторгнення. Ну вот, кстати, по поводу санкций. Мы понимаем, что вход российских войск на территорию ОРДЛО уже официально подтвердили в Совфеде России, является фактическим актом вооруженной агрессии против Украины, что, в принципе, должно повлечь за собой вот те дьявольские, адские, по-разному их называют, санкции, о которых предупреждал Запад Путина на протяжении последних 2 недель. И, тем не менее, пока что о введении этих санкций никто не объявил. Борис Джонсон сказал о том, что Великобритания вводит санкции против 5 российских банков, а также 3 российских олигархов, но мы понимаем, что этого недостаточно. Указ, который подписал Байден в отношении санкций непризнанных так называемых ДНР и ЛНР, также не ударит серьезно по России. И достаточно ли этого? Дождемся ли мы более серьезных этих адских санкций, о которых предупреждали? Сегодня в Европейском Союзе также рассматривают очередной пакет санкций против России и говорят, что он не очень будет отличаться от того кейса, который был введен в 2014 году из-за Крыма, из-за Донбасса. Чего ждать? Давайте відкрито будемо говорити про те, що в будь-якому випадку Європейський Союз і США змушені будуть захищати як і свого виробника, так і власні економічні інтереси. Звичайно, США навряд чи відмовиться від постачання нафти з Росії, яка є третім за розміром постачання нафти в їхньому списку у США. Тому ми прекрасно також і розуміємо, що Європа також не хоче втрачати всі енергоресурси з Росії. Хоча це було б самими потужними санкціями, якби повністю весь світ припинив закупати енергоресурси в Росії. Це був би потужний удар на економіку Росії. І вона би в ньому навряд чи би виправилася. Але ми бачимо знову ж таки по Італії і інших країнах, вони не сильно хочуть це робити. І ми їх можна, в принципі, зрозуміти. З іншої сторони, як мінімум, Борис Джонсон, про те, що він сказав, те, що він об'явив, що вони, як мінімум, хочуть, планують конфіскувати 100 мільярдів доларів, які лежать на рахунках Великобританії, тих самих олігархів, то це, якщо ми ще зможемо його вмовити про те, що він передасть ці гроші нам в Україні, як компенсація за всі витрати, це буде ідеально в цих умовах. Але проблема в тому, що і зараз самого Бориса Джонсона в Великій Британії є певні політичні проблеми із іміджем, із його рейтингом і далі. Також ми побачили, наскільки жорстко не справилися з цією ситуацією пан Макрон і пан Шольц. Тобто у них немає такого впливу для того, щоб змінити щось в цій ситуації. США також помаленьку, поступово, але також планують вводити якісь санкції. Ми не бачимо поки що відмови від світу. Єдине, що припинили, заморозили Північний потік, це вже величезний крок для США, для Європи. Ми маємо це розуміти.
це величезний дійсно такий подарунок в Україні. Питання в іншому, питання в тому, наскільки ми не готові робити це далі. Чи вони чекають до того, що почнеться повномасштабне знищення України, і після 100 тисяч жертв вони зроблять якісь там масштабні санкції. Нам це не типу цікаво, відповідно. Але будь-які санкції вводяться поступово, тому що якщо все одноразово кинути всі свої можливості, відповідно, до наступних ескалацій, конфлікту вже не буде що вводити. Це потрібно також мати на увазі. Дипломатія, вона не безкінечна. І також потрібно розуміти, що економіка також потребує якихось певних поступових рішень. Ми бачимо по історії попередніх санкцій. Тому ці санкції будуть вводитися. Наскільки вони потужно вдарять? Я вважаю, що потужно вдарять, тому що економіка Росії не безкінечна. Вона вважає, що вона зараз об'єдналася дуже потужно з економікою Китаю, і Китай буде підтримувати у всіх напрямках. Розумієте, що це знову ж таки не безкінечність. І ситуація також може змінитися. Це вдарить по звичайним громадянам Росії, так вдарить, дуже потужно вдарить. По всім величезним олігархатам частково також вдарить, тому що ми бачимо, які вже йдуть падіння акцій величезних компаній, з яких заробляє весь олігархат. Але ж ми слухали, знову ж таки, того самого Медведєва, який сказав, нічого, Боже, переживемо ці санкції. Як він сказав, що повністю прийде певний період, і вони прийдуть до нас знову проситися, як було після 2008 року. Тобто, ви уявляєте, які в них бачення ситуації? Так, вони готові до тих санкцій. Вони собі накрали грошей більше після попереднього збільшення на енергоресурси, вони збагатилися досить потужно. Інше питання, що також на збільшенні енергоресурсів багатилася і Норвегія дуже потужно. Чогось ми не бачимо, то завдяки, до речі, Україні, тому що завдяки цьому конфлікті. І щось ми не бачимо величезної підтримки України, Норвегії від цієї ситуації. Тобто ця вся співдружність європейська, вона така досить формальна насправді. Але єдина наша задача України – це, знову ж таки, внутрішньо перелаштувати економіку так і налаштувати так, щоб ми були децентралізовані, щоб ми не були залежні від Росії, щоб ми не були залежні від Білорусі, щоб ми на наших кордонах стояли потужна зброя. Будь-які точки опору, будь-які ракети, тайфуни і так далі, щоб Росія боялася сюди всуватися, тому що вона буде розуміти, що її техніка також не безкінечна, а в нас ракет буде достатньо для того, щоб знищити це все. От коли вони будуть розуміти, що у нас армія сильна, а економіка потужна, працює на війну, відповідно, ми розуміти, що вона сюди сама не піде. Не через те, що їх там хтось щось не дає. І вона нас блефом або дійсно ми хоче захопити чи знищити територію України. А це те, що вона буде боятися. Тому що вона дійсно може отримати відсіч, і ми ще можемо піти в атаку і відбити свої території, історичні території. Тому тут потрібно трішки інакше зараз. Тут потрібно мислити категоріями українського відстоювання українського інтересу, а не постійно боротися з європейськими дипломатами, давайте нам. Це круто, якщо вони підуть на це. Поки що ми бачимо, що це досить таки пасивно, і вони не планують змінювати свої якісь бачення. І Європа також досить млява. Якщо чесно, якби навіть Україну захопили, вони б навіть не сильно речились з цього питання. И, пане Андрею, по поводу санкций мы с вами говорили. Олаф Шольц, канцлер Германии, сегодня заявил о том, что сертификация Северного потока-2 остановлена. Вот буквально 10 минут назад это подтвердило и Министерство иностранных дел Германии. Уже есть реакция со стороны Кремля. Там Дмитрий Медведев начал пугать европейцев ценами на газ. Сказал о том, что добро пожаловать в эру, где за 1000 кубометров европейцы будут платить уже 2000 евро. Что это означает, насколько этот шаг серьезный, насколько этот шаг эффективно ударит по России, по российской экономике, что это означает для нас? Це буде означати як мінімум те, що Росія вимушена буде продавати через ті труби, які є. Тобто для України це поки що корисно, тому що якщо вони не обріжуть повністю постачання газу під час масштабних військових дій, відповідно вони перекриють повністю постачання газу. Що для України це буде одна з
одна з дій під час військових дій. Тобто це нормально. Питання в іншому. Питання в тому, що для Європи це буде катастрофічно стосовно фінансування своїх громадян в майбутньому. Тому що дійсно газ буде дорогий, і він буде стабільно дорогий ще як мінімум на ближчі декілька років. Це вдарить перш за все по керівництву, по бюджетам. Так, багаті країни витримують. Франція, Німеччина з своїми втратами якимись електоральними вони витримують. Це потужні країни. А бідні країни, знову ж таки, як Італія, Португалія і інші, змушені будуть вигрібати цю ситуацію досить таки довго. І їм потрібно буде закупати, шукати, наступати на службі. Тобто це потрібно буде постійно обмеження. Знову ж таки, через якусь там 10 років. Тобто, в принципі, але з іншої сторони, це також і Росія не дотримує величезну кількість коштів для свого бюджету. Тобто для України це, звичайно, круто, для України це добре. В будь-якому випадку це потужний крок, якому ми намагалися більше 6 років. І ситуація навколо Північного потоку, звичайно, якщо вона взагалі переросте в те, що цей Північний потік в майбутньому, його ніхто розбирати не буде, тому що всі прекрасно розуміють, що сьогодні війна, а завтра мир, спокій, і все може відновитися. Завтра помре, зміниться влада, і щось гіпотетично зміниться, і прийдеться знову відновлювати постачання на нормальних умовах і так далі. Тобто це все реально, але зараз дійсно кран потрібно перекрити, заморозити і ні в якому разі не дозволяти Путіну збагачуватися і шантажувати, як сказав Медведєв, що хочете по $2000 закуп, будь ласка, перекривайте, це ж вам гірше. Розумієте, вони себе будуть плювати. Тому що вони розуміють свою безнаказаність. Це та ж сама ситуація, знаєте, коли наші там народні депутати там крадуть, їх ловлять, і вони зазвичай там навіть повним терміном не хрещуються. Тобто їм завжди все нормально, все сходить з рук. Так само і ситуація їм сходить постійно з рук, і ця ситуація попередня історично показала, що драматично сходило, тому що це величезний ляпат Європі і США. Це величезний ляпас з серйозним гравцям. І зараз Європа, нарешті, це зрозуміла. Серйозні гравці зрозуміли, що цього так залишати не можна. І ці всі танки, які вони будуть входити в майбутньому, зараз економічно вдарять по Європі дуже потужно. Але в майбутньому їм це принесе користь набагато більше, тому що буде переосмислена оборонна стратегія всього регіону, про що зараз намагаються донести і всі міжнародні структури, і Україна в тому числі. Дякую вам дуже, пане Андрію. Чохсагулна, что наше время. Подключились к нам в эфир, ответили на наши вопросы. Андрій Городницький був з нами на прямому зв'язку, політичний експерт. Министерство иностранных дел Украины же направило президенту Украины запрос о разрыве дипломатических отношений с Российской Федерацией. Об этом заявил президент Украины Владимир Зеленский сегодня на пресс-конференции. Его цитируют наши журналисты. Я предлагаю вместе послушать. До мене прийшов запит від МЗС, щоб я розглянув питання розриву дипломатичних відносин між Україною та Російською Федерацією. Одразу після нашої прес-конференції я буду припрацьовувати це питання. І не тільки це питання, а інші дієві кроки щодо ескалації з боку РФ. Ми вважаємо, це був крок ескалації, юридична агресія, яка дає фундамент для військової агресії з боку Росії, з боку бойовиків, які оточують тимчасово оккуповані українські території. Министр обороны Украины Алексей Резников заявил, что после слов российского президента Путина теперь весь мир знает то, что украинцы понимают уже 8 лет. Резников считает, что впереди Украины ждут тяжелые испытания и будут потери. Завдяки вашій мужності, самовідданості і професіоналізму було зламано плани ворога, який усі ці роки вів підлу війну, ховаючись за жінками і дітьми. Обстрілював школи і житлові будинки, викрадав і катував, брехав і залякував, грабував і нищив нашу землю. Учора він показав своє справжнє обличчя, обличчя злочинця, який хоче тримати у заручниках вільний світ, який усвідомлює свій злочин і намагається пов'язати усіх навколо себе круговою порукою, бо боїться. Адже за злочином неодмінно прийде покарання. Попереду важкі випробування, будуть втрати. Доведеться пройти через біль, здолати страх і зневіру, але нас неодмінно чекає перемога.